Вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун, Назар Задорій. Погнали, українська збірна планує грати зі слоганом «Слава Україні! Героям слава!» на формі. Про це заявив пресаташе збірної України з футболу Олександр Гливинський, сказавши, що іншої форми у нашої збірної немає, вона затверджена, тому поїдуть і будуть грати в тій формі, яка так, є. Ще Гливинський казав, пресаташе збірної України з футболу, що українська, тобто делегація Української асоціації з футболу зараз перебуває у Римі і перемовини ведуться з УЄФА все-таки з цього питання. Ну і ми знаємо, що Українська асоціація з футболу затвердила офіційно ці слогани «Слава Україні» і «Героям слава». Офіційний футбольний статус вони тепер мають. Так. А тим часом генсек НАТО заявив, що на саміті 14 червня обговорять співпрацю з Україною. Він сказав, що ми обговоримо вплив на нашу безпеку, підйом Китаю та агресивну поведінку Росії, а також підтримку партнерів України та Грузії. Ось, і ще ми знаємо, що вчора Єнс Столтенберг по телефону розмовляв з президентом Зеленським, і після цієї розмови він написав у Твіттері, що Україна – цінний партнер. Але тут цікава ситуація, тому що НАТО на саміті будуть переглядати стратегію Альянсу, стратегію 2030, і висновки будуть робити враховуючи 2014 рік, з того, що важливо, ну, будуть, очевидно, на агресивну поведінку Москви звертати увагу, на тероризм, на кібербезпеку, технології і Китай як загрозу. Підйом Китаю тут наголошується. І, крім того, наслідки кліматичних загроз. Також. Це буде стратегія НАТО, я повторюсь, 2030. Її мають, очевидно, на саміті тут розглянути і затвердити. Її мають, тут варто уточнити, що це буде започаткована робота над концепцією цієї стратегії. Угу. Тобто є намір, що ну, це все буде обговорюватись, це все буде змінюватись, оскільки ось ця стратегія там... Стратегічна концепція НАТО була погоджена ще в 2010 році, а тепер реалії трохи змінилися. Ну, якби трохи. Ну, як м'яко кажучи. Це 10-й рік, це вже після, після Грузії. Після Грузії, коли московити напали на Грузію і купували її частину території. Тепер ми маємо 14-й рік. Росія вже напала на Україну і окупувала частину українських територій. А тим часом Байден і Путін не планують спільної прес-конференції, повідомляє нам CNN, посилаючись на власні джерела. Це чиновники американські, вони говорять, що спільної заяви не планувалося станом на п'ятницю. В принципі, зустріч Байдена та Путіна відбудеться 16 червня у Женеві і говоритимуть, зокрема, про Україну, а це обкладинка журналу «Тайм». На окулярах Байдена вбивця Путін. Ось маємо таку чудову світлину. Поїхали далі. Коронавірусні новини. Почули Рому, в Україні запрацюють понад 50 центрів масової вакцинації на вихідних. Рому в сенсі Скрипіна, почули? Значить, з 12-13 червня понад 50 центрів масової вакцинації проти ковід працюватимуть в 15 областях України та в місті Києві. Таким чином, у Дніпропетровській області це 13 центрів, у Львівській – 8, в Одеській – 7, Полтавській – 5, Херсонській та Київській – по 3, у Чернівецькій та Хмельницькій – по 2. І по одній – в Тернопільській, Рівненській, Вінницькій, Кіровоградській, Житомирській, Черкаській, Харківській та у Києві, очевидно. Є лінк у нас на сайті на адреси, можете зайти подивитися. Власне. Я їду до батьків в Кам'янське, завтра в Кам'янському немає центру масової вакцинації, тільки в Дніпрі і в Кривому Розі. Можеш поїхати та в ти Одесу. От я завтра така, між іншим, з Кам'янського в Одесу їду. Так. Ну і варто зауважити, що щеплення робитимуть китайською вакциною CoronaVac від компанії Sinovac. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. Далі, редколегія о 19:00, не пропустіть. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.